У парламенті зареєстрували законопроєкт про введення штрафних балів для водіїв. У тих, хто системно порушує правила дорожнього руху, пропонують вилучати посвідчення. Також законопроєктом пропонується встановити перелік порушень, за вчинення яких водієві нараховуються штрафні бали. Кількість штрафних балів буде залежати від рівня суспільної небезпеки таких порушень та становитиме від 1 до 5 балів. Нараховані за кожне правопорушення бали пропонують анулювати через 1 рік. Бали за порушення ПДР мають намір нараховувати паралельно із штрафами. А ось водійське посвідчення вилучатимуть, якщо водієві протягом року нарахують 12 і більше штрафних балів. Далі на цю тему спілкуємося з адвокатом. До нашого ефіру долучається Андрій Степаненко. Пане Андрію, я вас вітаю. Здравствуйте. Дякую, що приєдналися. На вашу точку зору, можливе введення таких ось штрафних балів якось сприятиме тому, що водії почнуть менше порушувати? Якщо чесно, мені от тема зі штрафними балами нравится намного більше, ніж ізбитая вже тема з увеличением розміру штрафів. Вот этот законопроект, он зарегистрирован всего неделю назад, то есть он совсем сырой, совсем свежий, он еще даже не прошел комитет, и не говоря там о каком-то первом-втором чтении. Вот. Но сама по себе идея, она хорошая. Я прочитал законопроект, он интересно написан, то есть там действительно есть градация этих штрафных баллов. Меньше всего начисляется там за ремни безопасности или мотошлемы, больше всего начисляется за, там, например, переезд железнодорожного полотна на запрещающий сигнал светофора, но только если это пассажирские перевозки, либо опасные грузы, то есть то, что реально представляет самую серьезную опасность, и за что и сегодня можно лишиться прав просто за один эпизод. Вот. Но здесь накопительная система вот этих штрафных баллов. Мне это нравится. Мне это нравится, потому что штрафы, как мы знаем, не работают. Так, але ж, пане Андрію, подібна практика вже була у нас в Україні, тоді ставили відмітки у водійському посвідченні. Да, когда-то это было, действительно, когда-то это ставили, но сейчас все-таки диджитализация, мы переходим в IT, скажем так, в IT-вселенную, и доступ к этой информации будет намного быстрее. То есть если, например, человек является системным нарушителем, то страховые компании, например, узнают об этом и повысят стоимость страховок. То есть будут иные способы мотивации, демотивации водителей к совершению либо несовершению каких-то нарушений. А ще один важливий момент щодо корупції, вона ж поки що нікуди не зникла. Чи не здається вам, що з введенням ось цих балів, може з'явитися такий прейскурант? Скільки треба заплатити, щоб цей бал ви не отримали? Маловероятно. Возможно, лише тільки в тому випадку, якщо у чоловіка вже є критичне кількість балів, да, образно виражаючись, як в ігрі в очко. И если при конкретном нарушении водитель понимает, что он превысил лимит и теперь лишится водительских прав, тогда, конечно, он будет пытаться коррумпировать полицейских, предложить неправомерную выгоду и так далее. Но вообще из законопроекта я понимаю, что система штрафных баллов будет просто фоново сопровождать обычные протоколы. Это означает, что уровень коррупции будет обычным. То есть, как, условно говоря, 70% будут откупаться на месте нарушения, и не будет ни протокола, ни штрафных баллов. 30% будут оформляться в виде протокола, и им будут сопутствовать эти штрафные баллы. И вот самостоятельно штрафной балл станет элементом коррупции только в случае превышения. Так, дякую вам дуже, пане Андрію, почули вас. Спасибі, що долучились до ефіру лайв-студії «День» на сьомому каналі. Андрій Степаненко, адвокат, був з нами телефоном. Я нагадаю, що у парламенті зареєстрували законопроєкт про введення штрафних балів для водіїв. У тих, хто системно порушує правила дорожнього руху, пропонують вилучати посвідчення. Щойно на цю тему спілкувалися з адвокатом Андрієм Степаненком.
На цьому ми ставимо крапку. Протягом останніх декількох годин ви дивилися Live Studio День. Для вас у цій студії працював Євген Салтан і також вся велика команда Live Studio День. Не перемикайте, залишайтеся на сьомому.